Тому і дуже здивувався, що в Україні у мене з'явилося таке бажання. Бажання захищати країну. Тоді в Колумбії я витягнув чорну фішку і не пішов у армію, але отримав усі належні документи. Теска. Повторюся, я ніколи не думав про військову службу і не думав, що захочу сказати, що хочу мобілізуватися. Але сказав.